нас все частіше з'являється інформація про шкідливість хлібопекарських дріжджів. Вона у тому, що дріжджі здатні витримувати високі температури, зберігатися в готовому хлібі і впливати на здоров'я людей. Во время выпечки хлеба они просто, ну скажем так, входят в состояние анабиоза. Когда попадают в теплую влажную среду, например, там, наш кишечник, да, там, человеческий организм, они опять просыпаются в большинстве своем и начинают как-то там активничать. И в нашем организме начинаются процессы брожения. Друга проблема білого хліба – домішки, що поліпшують якість борошна. Тож до складу хліба входять крохмаль і калорії. Від усіх корисних вітамінів і мінералів залишається максимум 30%. Тому, на превеликий жаль, апетитний і смачний хліб та батони забезпечують ваш організм тільки зайвою вагою. Якщо ж ви не можете відмовитися від білого хліба, принаймні вибирайте його з цілісного борошна грубого помелу, а також уважно вивчайте інгредієнти на упаковці. Таємничих покращувачів якості борошна краще уникати. Вибирайте такі сорти, які містять зерна гречки, вівса, проса, соняшника чи льону. Які ж іще види хліба можна обрати? Хліб із житнього борошна. Ще його називають сірим хлібом. У його складі природньо присутнє житнє борошно. Такий хліб містить набагато менше калорій, чудово підійде при дієтичному харчуванні. Правда, житній хліб не варто вживати тим, хто страждає через підвищену кислотність. Хліб з висівками вже дуже давно відомий і популярний. У висівках міститься клітковина, вітамінні та цінні білки. Крім цього, завдяки їм з організму виводяться алергени та токсини. У хлібі з висівками міститься досить багато нікотинової кислоти, яка дуже добре захищає організм від розвитку шлунково-кишкових захворювань та надмірної ваги. Хліб без дріжджів теж відомий своїми корисними властивостями. Він готується на заквасі. Бездріжджовий хліб має протизапальну дію. Він також може служити жовчогінним засобом. Біохліб. Його порівняно нещодавно почали вживати. Він не містить консервантів, розпушувачів, харчових добавок та рафінованих складових. Для його виготовлення використовується житнє борошно або пшеничне цільнозернове. У такий хліб можуть додавати мед, родзинки, горіхи, курагу, насіння чи мак. Але біохліб виробляється в дуже малих кількостях і коштує на порядок дорожче звичайного хліба. Як правильно і з чим краще їсти хліб? Не можна поєднувати білий хліб з жирними продуктами, наприклад, з вершковим маслом. Сало, жирні сорти риби, бульйони найкраще поєднувати з чорним хлібом. А ось м'ясо і картоплю взагалі краще їсти без хліба, а от з будь-яким хлібом можна їсти овочі. А ще ні в якому разі не вживайте хліб з цвілю, він дуже шкідливий. Підсохлий хліб краще свіжого, бо він краще засвоюється організмом. Свіжий можна підсушити в тостері, а найкраще їсти дводенний хліб.